Дніпровський гурт «Клейнот» щойно випустив прем'єру мальований кліп у стилі кіберпанк. Серед телеглядачів ви дізнаєтеся про це першими. Пісня називається «Пойзон отрута» – мініфільм у стилі аніме. Створив режисер Олег Стахурський. Раніше він багато працював зі спецефектами. У свій час він доклався до таких голівудських проєктів, як «Людина із залізними кулаками 2», «Тигр», «Імпульс» та багатьох інших. Гурту «Клейнот» трохи більше року. Він має вже кілька кліпів, і зараз музиканти працюють над своїм дебютним альбомом.